2007 рік. Словаччина готується вступити до Шенгенської зони, тому охорона кордону посилюється. Місцева мафія шукає інші виходи для контрабанди. Так починається фільм «Межа». Головний герой – Адам Крайняк. Він має знайти вихід та переправити через кордон партію цигарок. Якщо в нього не вийде, він може втратити усе – родину, дітей та навіть власне життя. Знаєш, Адама, яка між нами різниця? Межа? Банка межа між тими, на кого можна покластися? Між іншими. Ти хочеш бити капітана поліції? Продажного капітана поліції. Фільм знімався в Україні та Словаччині. Ролі у ньому зіграли Станіслав Боклан та Рима Зюбіна. Кажуть, зраділи, коли дізналися, що картину відправили на Оскар в категорії «Найкраща іноземна стрічка». Представити фільм актори приїхали і в Запоріжжя. Мені було дуже приємно, що працювала наша операторська група українська і наша команда художників по світлу. І з яким захватом дивилися словацькі колеги на роботу саме цих двох команд. Вони працюють неймовірно професійно. Актори додають, у фільмі збережений колорит двох країн – України та Словаччини. Глядач побачить побут та будні прикордонної служби. Привертає увагу і музика, наприклад, народна пісня «Гей, соколи». Зараз «Можу» показують європейським глядачам. Актори сподіваються і на американську публіку. Про кіно зараз говорить весь світ. Якщо ви зайдете навіть через Google до таких видань, як «Голлівудський репортер», «Варіеті», то постійно, кожного тижня виходить якась стаття. Дуже схвальні рецензії ми отримали. Фільм порівнюють з кланом «Сопрано». Фільм уже взяв нагороди на міжнародному кінофестивалі у Карлових Варах, а ще на фестивалях у Чикаго та Франції. Український прокат почнеться з четверга, 16 листопада. Костянтин Андрієв, Вікторія Біла, Сергій Мельник, телеканал «Зет».